Художник-керівник ансамблю «Адель» Тетяна Єгорова дійсно вилетіла до Іспанії. Про це свідчить відповідь Держприкордонслужби України. Згідно з висновками експертів та показами свідків, саме у кімнаті Єгорової почалася пожежа, у якій загинули три дівчинки. Потерпілі вже давно вимагають від суду допитати хід керівника, але до недавнього часу точне місце знаходження Єгорови було невідомим. Значить, пункт пропуску – Бориспіль Д, термінал Д. Дата перетину 19 грудня 2018 року, тобто ще до надходження справи до суду. Виїзд Єгорова Тетяна, серія паспорта FN724-431, дата народження 23.10.83, характеристика транспортного засобу, ну, це рейс 991 Київ-Барселона. На теперішній час іншої інформації немає. Таким чином, згідно з офіційною відповіддю, Тетяна Єгорова з грудня минулого року перебуває за межами України. Батьки загиблих дітей кажуть, що не розуміють, чому її випустили з країни, попередньо не допитавши. Вони вказують на бездіяльність слідчого управління області. Ми обращались к шахету, щоб по Єгоровій були, ну, розібрались, так як в її кімнаті виник пожар. І определить ее степень вины, потому что она отвечала за наших детей. Но шахет нам отказал, сказал, нема на то підстав на тот момент. Ну, наверное, надо объявлять в розыск, предъявить ей підозру и потом разыскивать ее, чтобы она дала объяснение, что произошло, как это произошло. Тепер суд та прокуратура будуть вирішувати, яким чином отримати від Єгорової свідчення. А поки сторони погодилися продовжувати розгляд справи. Наразі досліджують матеріали іншого провадження – фінансові махінації з зарплатними картками співробітників табору. Вже ознайомились з двома томами справи, у якій звинувачуються Петро Саркісян та його заступник Тетяна Ланіна.